В інтересах громади. Мешканці міста Покров 11 січня влаштували мітинг проти підвищення тарифів на електроенергію та газ. Протест відбувся у понеділок під стінами Покровської міської ради. Я нагадаю, уряд України 28 грудня встановив єдину фіксовану ціну на електроенергію для побутових споживачів і скасував пільговий тариф на перші 100 кВт-годин, які раніше коштували 90 копійок за одну. Тепер із 1 січня до 31 березня 2021 року кіловат електроенергії коштуватиме 1 гривню 68 копійок. Як пояснюють у Кабміні, це рішення ухвалили, щоб уникнути стрімкого зростання тарифу для населення із початком року. Проте споживачів ця постанова обурила. Люди написали звернення до Верховної Ради та Кабміну із вимогою відновити всі пільгові тарифи та стару вартість електроенергії. Під листом мітингувальники Покрову зібрали 1200 підписів. До процесу долучилися і депутати міської ради. Того ж дня провели позачергову сесію, на якій мали схвалити петицію. Хоча до цього активісти вже писали подібне звернення на ім'я очільника Покровської міської ради, втім безрезультатно. Аби привернути увагу голови, довелося влаштувати мітинг, але цього виявилося недостатньо. На розговори ну, ті відказувалися, і всі, хто питався йому задавати питання, більш адекватний з мітингу, он всех просто оскорбил и ничего ответов не дал. Мы собираемся собирать дальше подписи, сколько успеем собрать. Если Александр Николаевич Шаповал, наш местный мэр, не выйдет и не переговорит с общественностью, не выслушает их требования и примет петицию на рассмотрение и на скликание депутатов, мы уже будем переходить к более радикальным мерам, перекрытием трасс, будем собираться ехать на Киев своими силами.